Жашкові поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у замаху на вбивство лікаря. Подія сталася в районі лікарні, до якої медики швидкої допомоги транспортували 41-річного пацієнта. Під час обстеження чоловік схопив ножа та вдарив лікаря у шию і живіт. Після нападу зловмисник намагався втекти. Нині підозрюваний під вартою, потерпілий у реанімаційному відділенні.